Баскидський тунель – другий за довжиною після Лотугинського залізничний тунель в Україні. Розміщений в українських Карпатах на Баскидському перевалі. Належить до 5-го пан'європейського транспортного коридору. Італія, Словенія, Угорщина, Словаччина, Україна. Баскидський тунель – це інженерна споруда, яка стала символом подолання природних перешкод та розвитку транспортної інфраструктури України. Розташований в українських Карпатах, він є не лише важливим транспортним вузлом, а й історичною та інженерною пам'яткою. Ідея прокладання залізничної лінії через Карпати виникла ще в 19 столітті. Однак складні гірські умови, відсутність необхідних технологій та фінансові обмеження відкладали реалізацію цього проекту. Лише наприкінці 19 століття, завдяки зусиллям інженерів та робітників, було завершено будівництво першого однокулійного Баскидського тунелю. Довжина Баскидського тунелю становить 1764,5 метрів. Він має ширину 10,5 метрів та висоту 8,5 метрів. Глибина закладення – близько 180 метрів від поверхні Баскидського хребта. Після будівництва нового тунелю пропускна здатність значно збільшилася, дозволяючи пропускати до 100 пар поїздів на добу. Завдяки модернізації швидкість руху поїздів збільшилася до 70 км на годину. Тунель обладнаний сучасними системами безпеки, що включають в себе системи пожежогасіння, відеоспостереження та зв'язку. Будівництво тунелю було надзвичайно складним процесом. Роботи велись у надзвичайно складних гірських умовах, що вимагало використання спеціального обладнання та інструментів. Будівельники зіштовхувалися з такими проблемами, як обвали, підтоплення та нестабільність гірських порід. Для вирішення цих проблем використовувалися різноманітні інженерні рішення, такі як кріплення гірських порід, дренажні системи та вентиляція. Баскидський тунель відіграє важливу роль у розвитку економіки західних регіонів України. Тунель забезпечує швидке та ефективне перевезення промислової продукції до портів та інших регіонів країни. Протягом своєї історії Баскидський тунель неодноразово зазнавав впливу політичних та військових подій. Так, під час Першої та Другої світових воєн тунель зазнав пошкоджень. Після Другої світової війни, в умовах розподілу Європи на два табори, тунель став важливим транспортним коридором для перевезення вантажів між Сходом і Заходом. Баскидський тунель, як і будь-яка масштабна інженерна споруда, оточена ореолом містики та легенд. Карпати, в яких пролягає тунель, завжди були багаті на народні перекази та історії, тому й про тунель ходить чимало цікавих розповідей. Прокляття гір. Існує повір'я, що Карпати не люблять, коли в них втручаються, і тому прокляли будівництво тунелю. Кажуть, що під час будівництва траплялися різноманітні нещастя, обвали, затоплення, навіть загибель робітників. Це спричиняло страх серед будівельників і підживлювало віру в гірське прокляття. Таємні ходи. Існує легенда про таємні ходи, які ведуть з тунелю в глибину гір. За переказами, таємні ходи з'єднували між собою різні замки та монастирі, які колись розташовувалися на території сучасних Карпат. Ці підземні переходи служили не лише для пересування людей, а й для таємних переговорів, перевезення цінностей та втечі у разі небезпеки. Золото гуцулів. Кажуть, що під час будівництва тунелю робітники знайшли скарб, який був захований гуцулами. Легенда оповідає про те, що гуцули, щоб вберегти свої багатства від загарбників, закопали їх глибоко в горах. А тунель нібито став випадковим відкриттям цього скарбу. Однак, згідно з легендою, золото знову зникло так само таємничо, як і з'явилося. Привид машиніста. Існує легенда про привид машиніста, який загинув у тунелі під час однієї з перших поїздок. Кажуть, що в темну ніч, коли поїзд проїжджає через тунель, можна побачити його примарну фігуру, яка стоїть біля локомотива. Баскидський тунель – це видатна інженерна споруда, яка має велике значення для економіки та розвитку України. Його будівництво та експлуатація пов'язані з багатьма цікавими фактами та подіями. Збереження та розвиток цього тунелю є важливим завданням для майбутніх поколінь. До зустрічі, друзі!